Привіт, друзі! Я Дмитро Разумовський, це мій канал «Блог Разумовського». Також в мене є телеграм-канал, обов'язково на нього підписуйтесь, посилання в описі, ставте багато лайків, багато коментуйте та поширюйте це відео серед друзів, щоб нас ставало більше. А я починаю. І перше основне питання – це те, що Порошенко почав виконувати антиолігархічний закон, який підписав Зеленський. І нагадаю, що цей закон буде діяти тільки через півроку, але Порошенко почав виконувати його вже. Що означає виконання цього закону? Він заявив, що продав телеканал «Прямий» та «П'ятий», створивши медіахолдинг, який називається «Вільні медіа». А я вам нагадаю, ще буквально 2-3 місяці тому зі всіх телеканалів Порошенка, Ахметова і інших олігархів, що кричали, що цей закон беззубий, він нічого не зробить олігархам, що це все піар-акція Зеленського. І тут Порошенко почав його виконувати, продавши ці телеканали. Я отут собі відкрив, зачитаю. Через закон про олігархів Порошенко продав корпоративні права на телеканал «Прямий» і «П'ятий» новому медіахолдингу «Вільні медіа». Медіахолдинг «Вільні медіа» придбав 100% корпоративних прав у телеканалах «П'ятий канал» та «Прямий». Власниками стали медійники, журналісти, громадські діячі та опозиційні депутати, які були журналістами. Також 10% акцій холдингу віддавали під участь трудового колективу медіа. Ну, от так десь виглядає. Ну, по-перше, тут сказано, що цей медіахолдинг «Вільні медіа» купив ці телеканали по ринковій ціні, а потім іде приписочка, що купив він по ринковій ціні в розстрочку. Ну, тобто, зрозуміло, що ніхто ніякі кошти за ці телеканали віддавати не буде, тому що реально вони коштують сотні мільйонів доларів. І хто це заплатить, ну, з цього холдингу, ну, не зрозуміло, тому що це ж медійники, журналісти, опозиційні депутати, і апріорі в них грошей немає. З іншої сторони, в законі вказано, хто контролює медіа, той і, ну, якби буде внесений до списку олігархів. І те, що Порошенко переписав свої телеканали на якийсь медіахолдинг, який не має ні коштів для того, щоб фінансувати ці медіа, і немає коштів, щоб купити, я не думаю, що це буде причиною не внести його в список олігархів. Тому я думаю, що сильно він не спасеться. Ну і основне питання. Фінансування телеканалів буде контролюватися. І якщо, ну, вони будуть брати кошти з якихось невідомих джерел, які неможливо буде відпрацювати, то однозначно ці кошти можуть привести до власника, до олігарха. Я думаю, що це буде до Порошенка. Тому що фінансувати такі телеканали – це шалені кошти в рік. Це мільйони і мільйони доларів. І хто це буде платити, судячи і сидячи під санкціями і під званням олігарха, я думаю, що кожен задумається, чи буде це робити. Тому Порошенко буде вигадувати якісь механізми, а взагалі це просто схема розпіарена, як уникнути звання олігарха для Порошенка. Наступне питання, яке теж трошки пов'язано з першим, це вчора виник скандал по виданню «Київпост», це англомовне видання, яке власник вирішив закрити і через місяць перезапустити це видання, звільнивши при цьому, я так розумію, весь трудовий колектив. Ну, колектив звернувся у ЗМІ, сказав, що це неправильно, так не має бути, що попирання свободи слова. І тут з'являється інформація, до речі, вона з'являється не у всіх ЗМІ, а тільки у ЗМІ, які, ймовірно, афілійовані з Порошенком, що за закриттям видання «Київпост» стоїть Зеленський. Там таки написано дослівно, що, як повідомляють багато джерел, за закриттям «Київпост» стоїть Зеленський. Що Зеленський вирішив піти по шляху Лукашенка і Путіна і закривати ЗМІ в нашій державі. Ну, по-перше, це виглядає смішно. По-друге, є відповідь Офісу Президента. Вони сказали, що вони просто шоковані тим, що хтось звинувачує їх в тому, що закривається видання «Київпост» і його закриває власник. А як на мене, ну, знаєте, це виглядає не смішно. Це просто інформаційні атаки з боку нібито тепер вільних телеканалів «Прямого» і «П'ятого», які входять в холдинг «Вільних медіа». Але реально буде їх контролювати далі Порошенка. І я думаю, що владі треба контролювати фінанси, тому що фінанси приведуть до реального власника і до людини, яка дає вказівку, що саме говорити на цих телеканалах. Наступне питання – це Разумков. Він звернувся до Зеленського і сказав те саме, що Зеленський сказав Порошенку «думайте». Ну, пам'ятаєте цю вже епічну фразу? Це він звернувся по приводу того, що його, скоріш за все, можуть позбавити мандату. Я так розумію, якщо вже є такі звернення, це означає, що Разумков має інформацію, що на з'їзді «Слуги народу» його будуть позбавляти мандата. Як на мене, це абсолютно правильно, тому що дії Разумкова показують, що він є зрадником, він є ворогом, він є, знаєте, таким викармишем партії
регіонів, і однозначно, як на мене, партія «Слуга народу» має проявити силу і показати силу і позбавити його мандату. Якщо вони це зроблять, через 3 місяці ніхто не буде пам'ятати, хто такий Разумков. Якщо вони не зроблять, він буде вставляти шпильки в роботу Верховної Ради і не буде давати реально працювати. І також буде там підводити, розмови буде вести для того, щоб притягнути «Слуг народу» на свою сторону. Вчора я вже розповідав інформацію, 21 «Слуга народу» нібито входить в якусь там групу Разумкова, яка нічого не вирішує. Але це все одно робиться задля кого? Для олігархів, щоб вони мали вплив, щоб вони контролювали депутатів. Тому однозначно позбавлення мандату. І нехай йде до суду, що там хоче, то й робить. До речі, його журналіста запитали, чи він піде на мажоритарку обиратися, якщо його позбавлять мандату. Він сказав, я ще поборюся тут, тобто він готовий судитись. Правильно, до суду. Український суд найчесніший практично в світі. Наступне питання, до речі, судової реформи стосується. Нарешті стартувала судова реформа. Є перший склад етичної ради, яку обрали, якщо би не був Зеленський, його тиск на раду суддів, нічого би не відбулося. А так ми маємо склад етичної ради, і тепер має розпочатися перевірка ВРП. Я вас з цим вітаю, тому що нам дійсно потрібний чесний суд. І Разумково теж. Наступне питання – це криза на нашому кордоні, це дії, неадекватні дії Лукашенка, самопроголошеного президента, який просто завозить мігрантів з Іраку, з інших бідних країн і направляє їх потоком в Європу через Польщу та Литву. Польща агресивно почала проявляти себе і правильно робить захищати свій кордон. Навіть політики в Польщі заявили, що вони готові захистити кордон Польщі і Польщу та кордони ЄС. Тобто підводяться війська під білоруський кордон. Там навіть були повідомлення, що стріляли і зі сторони Білорусі, і зі сторони Польщі. Також Польща вирішила застосувати війська територіальної оборони. На це Лукашенко вже трошки перелякався, вже звернувся до Путіна, почав жалітися, каже, що польська армія підходить під Білорусь, що вони там створюють агресивні дії якісь відповідні. Сам Лукашенко каже, ми нікого не провокуємо, тому що розуміємо, що зброєю в наш час нічого не вирішиш. Також є заява ЄС, що будуть нові санкції стосовно Білорусі, що білоруським чиновникам вже не будуть видавати практично візи, і буде відповідна реакція на дії Лукашенко. Деякі країни ЄС навіть заявляють про те, що це просто треба вирішувати в рамках НАТО питання Білорусі, тому що це гібридна агресія. Як на мене, знаєте, от весь ЄС, їх там треба сісти їм і подумати собі. Ми, Україна, постійно про це говоримо, що Білорусь і Росія – це просто країни, які створюють просто такі агресивні дії, створюють відповідні спецоперації, тому що постачання отих мігрантів – це однозначно спецоперація ФСБ. І керує нею де? В Москві ФСБ. А просто Лукашенко і Білорусь, оці чиновники, військові, які працюють в Білорусі, вони є виконавцями, які виконують відповідні дії. І для того, щоб якось натиснути на Лукашенка, вони хочуть, щоб велися перемовини і з Путіним, і десь там Лукашенко підсидів. І якщо ЄС цього не зрозуміє, що треба давати відсіч, не можна йти на поводу в Росії, тобто там включати Північний потік 2, давати кредити, ще щось робити, то агресія тільки буде посилюватись. Якщо ви не розумієте це на прикладі України, то зрозумійте на своєму прикладі, коли ніхто вас нічого не ставить, вам пхають мігрантів, а ви нічого зробити не можете. Тому треба слухати Україну, треба об'єднуватись для того, щоб захистити наш загальний простір. З вами був я, Дмитро Разумовський. Самостійно підписуйтесь на канал та будьте здорові!